убивай, присади там кого хочеш. Піхоту потрібно берегти. Якщо не збережемо піхоту, то ми будемо мати безліч танкістів, безліч підготовлених артилеристів, навіть навіть будемо мати безліч снарядів, але будь-які наступальні дії, де дійсно буде закріплюватися успіх сапогом або ботинком піхотинця, ми звести не зможемо. Таким же чином ми не зможемо оборонятися успішно без піхоти, тільки одними артилеристами, тільки одними танкістами і таке інше. Ну, в першу чергу, командири військової частини, які підпорядковуються, мені вірять, їм вірять їхні комбати, комбатам вірять ротним вірять зводні, зводним вірять сержанти, сержантам солдати і таке інше. Якщо ця довіра зберігається, то підрозділ військової частини і взагалі угруповання буде виконувати завдання дуже ефективно. Якщо десь якийсь проходить надлом, то, скажімо так, довіра уходить, починаються страхи, паніка, невпевненість. Тобто це ті такі три кита, на яких базується вже поразка. Ми все ж таки думали і, можна сказати, сподівалися, що противник все ж таки розпочне свої активні бойові дії з території окупованої частини Луганської та Донецької областей. Знову ж таки, маскуючись під виглядом підрозділів незаконних збройних формувань ВНР ДНР, там основною частиною своїх там прикомандированих, добровольців, найманців, ну і трошки розбавляючи їх регулярними своїми військами, при підтримці реактивних систем залпового вогню дальньої дії і авіації, можливо. Але все ж таки ми сподівалися, що, може не сподівалися, ми вірили до кінця, що наш ворог до широкомасштабної такої агресії по всіх фронтах, по всіх лініях не зайде. Знов таки, ми сподівалися на краще, але готувалися не до найгіршого. Такий переход уже до активних бойових дій вже для нас не був таким несподіваним, якщо б це почалося одразу. Тому ми вже перебували, скажімо так, в тонусі. Наші військові частини підрозділи знаходилися на бойових позиціях, артилерія була вже на в районах очікування, тобто перший удар, який прийшовся по районам відведення, який був заздалегідь всім знайомий, він виявився невдалим для противника, і ми зберегли основну нашу бойову могутність, спроможності щодо вогневого враження противника, і це дозволило нам нанести в ході подальших дій противнику серйозні втрати і вогневе враження. Ми в першу чергу вели бойові зіткнення з підрозділами незаконних збройних формувань ЛНР. Іноді було важче протистояти з підрозділами даним частинам, ніж регулярним силам Збройних сил Російської Федерації. Мотивація все ж таки російських солдат і офіцерів, вона досить велика, досить висока, тому що вони вважають себе не другою армією світу, а першою армією світу, вони самі там можемо повторити. Вони самі мобільні, самі підготовлені, самі високоморально-діловими якостями там обладають. Що стосується, знову ж таки, військових частин підрозділів тих незаконних збройних формувань ЛНР, вони відчували постійно на себе вплив і нашої артилерії, і наших військовослужбовців, і наших груп спеціального призначення, і наших розвідників. І тому вони розуміли, що противник для них, тобто ми, є серйозним противником, і до конфлікту і до стикання з нами потрібно дуже ретельно готуватися і дуже підходити до цього серйозно. Чого не зробили відповідно військовослужбовці Російської Федерації. То вони заходили такими потужними колонами, зовсім не готувалися, не були готові до бою. І тому на перших порах отримували дуже жорсткі відповіді і втрати. Зараз трошки тактику вони змінили, вони зараз не викшиковуються довжелезними колонами, вони зараз намагаються діяти з ротними, зводними групами з різних напрямків, переважно по польових дорогах і зовсім не по дорогах, тобто тактику вони змінили. Оцінити важливість піхоти дуже важко, тому що саме вона виносить основний тягар цієї війни. І знову ж таки, застосування артилерії є настільки масованим, настільки масштабним, то
Якщо потрібно по нормам наряд артилерії на подавлення пурмопут, там 1000 снарядів, там 1060, там 960, то реально даже ніхто не думає, що можна, можна і більше. Бували такі випадки, коли викладувались на зводно-опорні пункти 2000 снарядів за півдня і 4000 снарядів за півдня. Я скажу так, що навіть ми не знаємо, що переживають ті солдати, які зараз знаходяться, які виконували завдання в тій самій Попасній, в тому самому Рубіжному. Ну, дуже важко постійно перебувати під обстрілом, дуже важко. От зараз ми ведемо бій постійно, вже декілька днів, 4 дні на переправах в районі Сєвєрського Донця. Ну, в першу чергу потрібні такі види озброєння і такі види боєприпасів, які все ж таки нам дозволять захопити вогневу перевагу, а саме нанести ураження по далекобійній артилерії противника, саме враження точне і влучне, і одночасне, ну, можна одночасне, можна і послідовне, але все ж таки потрібно ми потрібно їх виявити, ми потрібно їх нанести ураження і... Служу Василий. Все, розберешся. А то, що там надо там знищити цей понтон, там ж там три звіна тих сраних. Що там того понтон? Достатньо зараз протитанкової зброї ближньої дії. Але знову ж таки, без протитанкової зброї дальньої дії, без того, щоб ми не виб'ємо самохідні артилерійські установки противника, яких у нього безліч, то ми ефективно застосовувати піхоту, про яку ми згадали до цього, або в наступі, або в обороні не зможемо. Ми знову ж таки буде піхота нести втрати, піхота буде вибиватися, завдання піхота не виконає. Знову ж таки, ми потребуємо для того, щоб захистити всю Європу і весь світ від агресора, який не зупиниться після того, як проковтне Україну, він не зупиниться на цьому. І потрібно не дати цього зробити. Для того, щоб не дати це зробити, потрібно дати потужну зброю для ефективного його знищення. Чим швидше це буде, тим більше ми врятуємо життів, тим більше ми врятуємо нашої землі, сліз матерів, дружин і таке інше. Оці засоби озброєння повинні бути у нас. Якщо вони у нас будуть, то перемога буде ближче на даний час. Тобто, цього буде достатньо. Служу Красиві. Да. О, Сергій Михайлович. Що таки є там тут кусок понтона? Да. Я понял. Надо бить його. Трохи надо бить.